має захистити людей від собак, а собак від людей. Про це сьогодні говоримо у програмі «Тема дня». Притулку для тварин немає. Організації, які займаються стерилізацією та захистом безпритульних тварин, бідкаються, що коштів не вистачає, а люди потерпають від нападу собак. І спершу я пропоную вам переглянути сюжет, як і яким чином вирішують проблему безпритульних собак за кордоном. Безпритульних собак, що розгулюють по вулицях німецьких міст, практично немає. Але є такі, від яких відмовилися господарі. Однак і це трапляється нечасто. Вони живуть в притулках, і їх усього кілька сотень по всій країні. Усіх тварин, навіть тих, які мають господарів, стерилізують. Купуючи собаку, у Німеччині власник зобов'язаний чіпувати свого вихованця. Якщо собака втече, її майже напевне повернуть господарям, якого оштрафують за недбальство. Штраф дуже відчутний, до 25 тисяч євро. У Нідерландах кількість бездомних тварин майже нульова. Зустріти там безпритульну собаку вкрай важко. Проте притулки у цій країні все ж функціонують. Обов'язок піклування за бездомними тваринами лежить на муніципалітетах. А вони, в свою чергу, домовляються та співпрацюють із спеціальними організаціями. Бельгія – одна із країн у світі, де безпритульних тварин і зовсім немає. Принаймні, це точно стосується собак та котів. Жителі країни пояснюються високим рівнем громадської культури у цій сфері та ефективним і жорстким законодавством. Усі домашні тварини підлягають реєстрації в органі місцевого самоврядування, що передбачає вживлення під шкіру чотирилапого електричного чіпу із необхідною інформацією. Це такий собі справжній собачий або котячий біометричний паспорт. Проблема безпритульних тварин вважається повністю вирішеною і у Фінляндії. І вже досить давно. Бажаючих забрати тварину додому більше, ніж самих тварин. Тому тут ще треба постаратися, аби взяти тварину із притулку. На жаль, нам ще далеко до повного вирішення проблеми безпритульних тварин, тож сьогодні про це говоримо із гостем у нашій студії. А гостем сьогодні є Володимир Туколо, голова організації «Noiv Ковчег». Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Отже, хочеться зрозуміти, чому з року в рік одна й та сама проблема? Проблема безпритульних собак, чому вона не вирішується? Хочу знати вашу думку. Те, що це питання не вирішується, ну, напевно, що не зовсім так, тому що і держава, і міська влада до цього докладається, так, і волонтерські організації також. Основна проблема, яку ми виділяємо, це є безвідповідальність людей, які купують тварин, беруть тварин як іграшки, і потім з певними проблемами цих тварин викидають на вулицю. І ці тваринки поповнюють лави безпритульних, і це є основна проблема. Також є, наприклад, у нас в місті одна з таких дуже великих проблем – це промислові зони, де собак є дуже багато, і вони безконтрольно розпліднюються, і з кожним роком їх стає все більше і більше. Хочеться, щоб ми трохи окреслили, яка кількість приблизно безпритульних собак? Бо я знаю, що окреслювали цифру від 2 тисяч до 16 тисяч. Чи можете ви трохи звузити цю кількість, щоб ми зрозуміли, скільки? Це мова йде про місто чи про область? Про місто. Про місто. Ну, такий перепис, якщо і робився, так, то це робилося міською владою. Так, наразі мені такі цифри не є, ну, якби відомими. Так, це, ну, якби, можливо, робили товариства, які, ну, якби, виконують ці функції, ну, якби де юре, так як ви казали. Так. Таких цифр немає, але собак є насправді дуже багато. От. Ну, я не думаю, що 15 тисяч, але в місті. І тут ще проблема є в тому, що вони мігрують дуже часто. Тобто собаки вони якби кочують і вони, ну, якби не завжди є стало. Давайте, щоб нашим глядачам було зрозуміло, проговоримо, хто де юре і хто де факто відповідає за безпритульних тварин і хто намагається вирішити цю проблему у нас в місті. Де юре – міська влада, тобто громада міста в лиці міської влади, оголошує тендер щорічний на регулювання чисельності безпритульних тварин. Кожного року та чи інша приватна структура або державна структура цей тендер виграє. Зараз цей тендер опікується цим тендером товариство «Зооцентр». Воно утримує центр стерилізації в Дичкові, займається стерилізацією тварин в межах тих сум, які виділені міською радою. Також харчуванням, ну, якби утриманням і доглядом за собаками. Звичайно, що ми, як громадська організація, дуже багато допомагаємо. В силу того, що ті кошти, які виділяються міською владою, вони є, ну, звичайно, недостатні, тому що собак є дуже багато.
Які волонтерські організації в нас є в місті, які займаються цим? Є Ноїв Ковчег, є ще які? Ну, оскільки я є голова організації «Ноїв Ковчег», то я думаю, що буду говорити про нашу організацію. Також є ще інші громадські організації, які я всіх не знаю. Але... Ну, є ще громадська організація «Вірні друзі». «Вірні друзі», так. Є, ми з ними спілкуємось, ну, якби підтримуємо стосунки при вирішенні тих чи інших питань. Ну, це дві таких основних громадські організації, які займаються питанням безпритульних тварин. Містяни дуже часто скажуть, особливо двічі на рік, на напади собак. Чим, в чому небезпека якраз цих нападів і яким чином громадські організації, волонтери допомагають вирішити цю проблему? Напади зазвичай йдуть в періоди, коли холодно, коли собаки скупчуються в місті для пошуку їжі і для пошуку тепла. І тому в цей період найбільше є скарг, покусів і, відповідно, жорстокого поводження з боку людей до тварин. Що ми робимо? Ми максимально можемо допомогти це інформаційною підтримкою та пошуком перетримок для тих чи інших собак і прилаштуванням їх на постійне місце проживання. Таким чином ми скорочуємо, ну, якби чисельність цих тварин, які є безпритульними. Але, ну, якби, щоб глядачі зрозуміли, собаки приходять з полів, з сіл навколишніх і з районів. І це питання, ну, якби неможливо так виокремити тільки для міста, це питання області взагалом. Тому що в області ця робота проводиться, ну, менше, і ми хочемо в цьому плані співпрацювати із органами влади обласної з того приводу. Хочу, щоб ви зараз трохи більше розказали про діяльність Ноєвого Ковчегу. Я знаю, що майже 10 років існує ця організація. Що ви робите, чим ви займаєтеся, скільки у вас людей і де ви знаходитесь? Громадська організація була заснована в 2009 році. Так, ми вже майже 10 років працюємо. В нас якогось офісу немає, в нас є волонтерів багато. Основних у нас волонтерів 20-25 чоловік, всі інші люди, це які допомагають автомобілями, коштами, ну, тобто хто чим може. Основні види нашої діяльності – це, перш за все, стерилізація тварин, тобто ми збираємо кошти в громади міста для проведення стерилізації тварин, це і лікування тварин, це і допомога тваринам, які перебувають в складних, ну, якби обставинах після ДТП і так далі, це і складне лікування в Львові, в Києві і в інших містах. Також ми опікуємося всі 9 років свого існування центром стерилізації в Дичкові. Ми допомагаємо, ми співпрацюємо, чого в них не вистачає, цим ми допомагаємо. Це є їжа, це є ліки. Також наші волонтери приїжджають, допомагають якусь роботу проводити, оскільки не може зараз місто собі дозволити таку кількість працівників, наприклад, як було в сюжеті вказано, ну, щоб всю роботу виконали. От, це такі основні, ну, якби, види нашої діяльності. Також ми великою мірою зараз займаємося інформаційною роботою в соцмережах з пошуку, ну, якби, файндрейзингом таким, так, пошуком коштів, пошуком перетримок для тварин і пошуком, ну, якби, нових сімей для тварин. Власне, про це я хотіла би більш детально поговорити. Знаю, що минулого тижня на вашій офіційній сторінці в соцмережах було повідомлення про те, що організація не може надавати допомогу тваринам. Розкажіть, в чому проблема, що сталося, чому така ситуація після майже 10 років існування? Ну, ця ситуація виникала не вперше, так, вона час від часу виникає, оскільки минулого тижня це було так, тому що в нас дуже сильно виріс борг за дуже короткий період. Було дуже багато травмованих собак, було дуже багато собак планових по стерилізації, і наш борг виріс, ну, якби, до такої межі, що ми його не могли обслуговувати. Ну, дуже багато, трохи розмито. Можете трохи уконкретнювати? Можливо, у вас є цифри, скільки, яка заборгованість, скільки тварин? Дивіться, по кількості тварин, їх, ну, їхня кількість зараз, ну, якби в нас, на, ну, якими ми опікуємося, які на перетримках, це, ну, якби близько 30 тварин. Крім того, є тварини, які, ну, вже довго перебувають, ну, в наших волонтерів на постійному місці проживання, тобто які зараз не йдуть на прилаштування і так далі. Відносно сум, ну, так, якби до прикладу, так, з початку цього року ми зібрали 115 тисяч практично гривень, і в наші витрати склали 113 тисяч гривень. Так?
відповідно, ці кошти, всі, що ми отримуємо від громади, вони всі йдуть на лікування, утримання, купівлю їжі і так далі для тварин. В наших планах є покращення умов утримання собак в центрі стерилізації в Дичкові. І ми хочемо залучити кошти громади, так і виконати якісь роботи по покращенню утримання, по благоустрою території і так далі. На жаль, ми не можемо зараз цим якби займатися, тому що всі кошти, які ми отримуємо, вони всі йдуть на лікування, на стерилізацію і так далі. Хоча хочу всім подякувати, хто допомагає. Таких людей дуже багато, допомагають і мешканці міста, допомагають люди із-за кордону. Тому якби без цих людей така робота була б неможлива. А в чому причина? Люди почали менше допомагати, є якийсь певний падіння кількості людей, хочуть допомогти, чи чому не вистачає? Ні, зараз не вистачає, тому що відбувається в сумах, в гривнях, так? Ми отримуємо так, як і отримували минулого чи там позаминулого року, так? В силу того, напевно, що інфляція і ліки дорожчають, ліки зазвичай закордонні, послуги ветеринарії є дорогі. Також є ще така проблема, так, що ми їздимо і в Львів, і в Київ, інколи, коли собаки особливо травмовані, і вони також дуже дороговартісні. Власне, в нас в ці місяці було декілька таких собак. У нас є зараз підопічна Рея, якою був травмований хребет, і ми з нею їздили до Києва на лікування, і до Львова спочатку, потім і до Києва. На жаль, у нас немає таких умов, такого обладнання, щоб тут виконувати такого роду операції. Ви говорите про травмованих собак. Що з ними відбувається? Від чого ці травми? Звідки вони з'являються? Чому тварини страждають? Зазвичай це є ДТП, це така саморозповсюджена. Є поодинокі випадки жорстокого поводження з тваринами, тобто люди можуть собаку просто бити, всіляко знущатися. Також є недобрий догляд за твариною, в силу чого собака може мати певні проблеми з здоров'ям і так далі. Тобто можуть собаку не годувати, не давати пити, не проводити якісь огляди планові і так далі. Такі випадки також є. Ми цих собак вилучаємо з допомогою влади, з допомогою представників поліції і так далі. Розкажіть, будь ласка, яка зараз наразі ситуація із фінансуванням і як ви бачите вихід із ситуації, і що ви будете робити надалі, чи ви припините своє існування? Припиняти існування ми не будемо, оскільки ми взяли відповідальність перед громадою так займатися цим питанням, і люди багато допомагали і допомагають. Так, тому ми зараз більше сил покладаємо на пошук ресурсів різного роду і грошей, і інших в соцмережах. Ми плануємо зараз трошки більше працювати в місті, тому що є проблема, про яку я хочу сказати ще раз, що дуже багато собак до нас приходить з районних центрів нашої області, і там є проблема. Чому ще ця проблема є настільки гострою? Тому що якщо є потреба в серйозній ветеринарній допомозі, в районах немає спеціалістів, які можуть цю допомогу надати. Тобто, певно, є ряд захворювань, яких ми собак привозимо з районів в Тернопіль, і наші є спеціалісти в Тернополі, з якими ми працюємо вже не один рік, і вони цю допомогу надають. В районах, на жаль, чомусь, я не знаю, чому, не можуть. Тому ми навіть плануємо якусь таку просвітницьку роботу проводити серед ветеринарів в областях, в районних центрах, для того, щоб там люди могли отримати ту чи іншу допомогу ветеринарну. І знову ж таки, їм потрібна стерилізація цим собакам, так? Так. Вони не є чіповані, наскільки я розумію. Ні. Я так розумію, в організації не вистачає коштів, аби провести цю стерилізацію. Якщо говорити про місто, ви маєте на увазі, так? То ні місту, ні громадській організації не вистачає коштів, щоб провести 100% стерилізації в місті. Це не говорячи про те, що ще до нас потрапляють собаки з області. Відповідно, так як я казав раніше, ми хочемо співпрацювати з обласною владою з приводу якогось певного бюджету на стерилізацію собак з області, з районних центрів. Ми також зв'язалися з представниками зооцентру, поспілкувалися, правда, з ними телефоном, але прошу телеглядачів послухати, що нам там сказали. Тернопільський міський орган самоврядування, він виділяє кошти, їх, звісно, недостатньо, і їх вистачає для того, щоб мінімально прогодувати собак і зробити оплату праці тих людей, котрі доглядають за ними. Крім того, оплату бригади людей, котра займається відловом цих собак.
цих коштів вистачало, ну, дуже мало. Їх просто навіть не вистачає на якісь господарські роботи в межах того ж самого Дичкова, там, чи якийсь розвиток цієї бази. Практично це коштів взагалі вистачає тільки для того, щоб не здохли ті собаки, щоб їх можна було прогодувати. І частково ці кошти йдуть на стерилізації. Стерилізацію своїм ходом ми поки що робимо дуже мало. По одній простій причині, що в нас на ставці тільки один лікар, а має бути два. Тому ми постійно там залучаємо сторонніх лікарів по можливості і робимо це все, ну, за свій кошт. Буквально пару місяців тому я сама особисто створила з іншими однодумцями громадську організацію «Хатіко». Ми зараз через місяць ми вводимо в дію діагностичний ветеринарний пункт. Ми зараз створюємо підприємство повного циклу, тобто самі будемо стерилізувати своїми силами тварин. Не буде, ціни на стерилізацію у нас будуть для безпритульних тварин в межі собівартості. І фактично ми зможемо зробити і за рахунок своїх коштів, що ми будемо заробляти, будемо надавати послуги населенню, і за рахунок коштів органу міського самоврядування ми самі візьмемо відповідальність на себе. Хочу задати вам запитання. Чи зверталися ви до місцевої влади з питаннями пошуку коштів, чи якісь інші варіанти ви випробували? Ну, власне, ми випробовуємо ті варіанти, так як я казав, так, що ми як і будь-яка громадська організація, так, звертаємося до громадян для того, щоб вони жертвували кошти на ту діяльність, яку ми робимо. Міська влада і так виділяє кошти, так, тобто до них ще звертатися, ну, ми якби не бачимо якби змісту, тому що вони виділяють, ну, кошти, ну, якби рівно стільки, скільки місто може виділити на цю проблему. Можна дискутувати, можна виділяти трошки більше, трошки менше, ну, але влада міська, ну, все ж таки кошти виділяє, так? Є товариство, ну, яке виконує цю роботу. Тому, ну, зараз ми бачимо, ну, більший ресурс в тому, щоб співпрацювати з обласною владою і йти в райони, щоб ці собаки, ну, якби не приходили ближче до міста. Ну, насправді є інформація про те, що місцева влада, міська рада виділила більше мільйона гривень на ці потреби. Знаємо, що в сусідньому Івано-Франківську існує також така ж проблема, там виділили трохи менше коштів, 800 тисяч гривень, але вони встигли приблизно половину безпритульних собак, нечіпованих, простерилізувати і якось більш-менш владнати цю проблему. Ну, я думаю, що це дуже голосно сказано, що половину. Для того, щоб, ну, сказати, скільки собак вони простерилізували, треба мати, ну, якби такий якийсь більш-менш чіткий перепис і чіпування, щоб собака була ідентифікована, так? В нас ці кошти, щоб ви розуміли, це не є чисті кошти, за які от є в нас там мільйон гривень, до прикладу, так, і ми на них стерилізуємо там стільки-то собак. Це кошти, з яких платяться податки, це кошти, з яких платиться заробітна плата працівникам служби відлову, працівникам центру стерилізації в Дичкові. Тобто напрямі витрати, ну, якби, що стосується самої стерилізації, доходить далеко не 50% цієї суми. Ну, такі, ну, якби, така в нас законодавство і такі в нас реалії, на жаль. Знаю, також нам доводили інформацію про те, що попередній тендер, який проводила міська рада, двічі не відбувся, тому що не було охочих і не було людей, які б взяли б на себе таку відповідальність. Чому? Поясніть, будь ласка, чому, для прикладу, ваша організація також вирішила, що не хоче брати участь в тендері? Ну, згідно з законодавством, так, участь в таких тендерах, як, якщо я не помиляюсь, так, можуть, ну, якби приймати не громадські організації, а товариства з обмеженою відповідальністю, підприємці, ну, тобто комерційні структури, так. Відповідно, в нас немає таких комерційних структур, які, ну, якби займаються такою, ну, якби такою діяльністю, тому що вона є не малоприбуткова, так, і, ну, це є не зовсім цікаво для бізнесу. І я думаю, що в силу цього тому було мало охочих. Питання, як, в принципі, середньостатистичного тернополянина. На мене напала собака, для прикладу, вона мене не покусала, але вона агресивна і може покусати когось іншого. Що мені робити? До кого телефонувати, кому дзвонити, кому жалітися? І хто мав би вирішити цю проблему? До кого телефонують?
Я зрозумів. Зазвичай люди телефонують до міської ради, так, напевно, на довідку міської ради або в управління житлово-комунального господарства. Далі цей дзвінок переадресовується в товариство «Зооцентр». Керівник товариства «Зооцентр» перекидає цей дзвінок на службу відлову. Служба відлову сідає в машину, виїжджає і відловлює собаку. І далі куди? І так ця собака потрапляє в центр стерилізації тварин. Наголошую, що це не притулок, це центр тимчасового утримання тварин під час стерилізації. Вони потрапляють туди. Але я би хотів цю ситуацію подати очима собаки. Дуже часто собаки живуть на певних територіях, так, живуть дуже багато років. І буває дуже часто, що людина сама провокує такі ситуації, коли собака її кусає, коли собака там за нею біжить і проявляє будь-яку агресію. Зазвичай собаки, вони є спокійні, звичайно, якщо вони є здорові. Вони є спокійні і вони дуже часто люблять мешканців, там, будинків, біля яких вони живуть. Багато з них бавляться з дітками і так далі. Я думаю, що це проблема більше людей, тому що ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Так колись казали. Ще один важливий момент, який потрібно уточнити. Чи під час стерилізації відбувається вакцинація проти сказу собак? Так, обов'язково. Вона має відбуватися кожного року, так? Адже вона діє певний час. Я думаю, що з цим питанням краще звернутися до управління ветеринарної медицини, тому що не є фахівець в цій справі, так? Але є певна періодичність не тільки вакцинації проти сказу, а й інших вакцинацій. Але я думаю, що краще було б, щоб це питання фахова людина коментувала. У нас є можливість переглянути відеоматеріал, адже з 12 квітня в місті розпочали вакцинацію, безкоштовну вакцинацію домашніх тварин. Отож, дивимося. Щоб убезпечити від інфікування сказом домашніх тварин, на території Тернополя Державна лікарня ветеринарної медицини запровадила практику безкоштовного вакцинування. Аби щепити тварину, згідно з правилами благоустрою Тернополя, її необхідно насамперед зареєструвати. Це можна зробити, звернувшись до підприємства, що обслуговує житловий фонд за місцем проживання. Коли придбали тварину, треба звернутися в господарство, так званий ЖЕК, щоб зареєструватися. Власник реєструє в тому ЖЕКу, вони нам подають списки, і на основі тих списків ми даємо повідомлення в кожну квартиру, і люди приводять на вакцинацію. Ми запитали у власників домашніх улюбленців, чи дотримуються вони правил вакцинації. Ми маємо всі щеплення. Всі господарі повинні завжди щеплювати всіх домашніх котиків, песиків. Це для них добре і для відповідно для себе. Всякі котики можуть принести якусь заразу додому, всякі хвороби, то ліпше перестрахуватися. Нам 10 років вже. Ходимо в клініку, робимо. Ага, як часто? Раз в год, як положено. Я тільки за те, щоб люди щеплювали собак, тому що якщо собаки будуть щеплені, менше буде хворих і менше буде та хвороба розноситися. Але нам сказали також в лікарні, що після щеплення мають зробити щеплення. Щеплення буде на другий понеділок, має бути щеплення, і тоді його мають зареєструвати. Власниця Йорка Пундика Тетяна розповідає, коли у неї з'явилася собака, їй зробили усі необхідні щеплення. Від сказу щепили лише один раз. Про те, що вакцинацію потрібно проводити щороку, не знала. Ми зробили і зробили, і все добре. Але кожного року треба щеплювати. Ви щеплюєте? Кожного року ні. Кожного року не щеплюємо. Вакцинувати тварин треба щорічно. Аби створити для цього максимально комфортні умови, до справи залучили ЖЕКи. Ми надаємо місце для цього щеплення. Представники з ветеринарної клініки приходять своєю вакциною. Ми даємо столик і вони на протязі дня проводять щеплення тварин. Мешканців ми повідомляємо письмово в почтові скриньки, для того, щоб вони могли привезти свої тварини і щепити безкоштовно. Два випадки сказу тварин зафіксували упродовж двох передостанніх років. Тоді переносниками небезпечного інфекційного захворювання стали білка та лисиця, каже начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини у Тернополі Андрій Полоса. У березні цього року випадки сказу тварин мали місце у Борщівському районі. Отже, бачимо, фахівці зазначають про те, що потрібно кожного року вакцинувати проти сказу, щоб не було зайвих проблем. Отож, розуміємо, що тварини, які хоч і чіповані, вони не обов'язково всі безпечні.
Так, правильно? Тварини, ну, захворювання тварин діляться на ті, які небезпечні власне для, ну, для тварин, чи собак, чи котів, так, і певні є, є безпечні для людей. Певні є небезпечні також для людей. Я думаю, що, ну, більше не так багато захворювань є небезпечні для людей. Тобто, навіть якщо собака хвора, так, то вона зазвичай для людини є безпечною. Відносно чіпування, і це взагалі така тема дуже, ну, дуже важлива, тому що було б дуже добре, якщо б ми йшли до того крок за кроком, щоб кожна собака була ідентифікована, щоб влада розуміла, чия це собака, і в разі того, якщо собака на когось накинулась, так, там, чи, ну, так, якби вчинила якусь агресію, чи вона стала безпритульною, так, то та людина, яка є відповідальна за цю собаку, оплачує штраф, і цей штраф покриває витрати на лікування цієї собаки, на транспортування, на утримання її в якомусь притулку чи щось інше. Так, як було в, ну, в самому першому сюжеті, так вказано, як це робиться в Європі, там, в Німеччині чи в Голландії. І це той шлях, який підтримують, я думаю, що більшість громадських організацій, які займаються захистом тварин. Тобто ви маєте на увазі біометричне чіпування, правильно? Так. Наскільки ми можемо наблизитись до цього? Ми взагалі близькі до цього? Розумію, в Європі це вже ця практика впроваджена. Я думаю, що ми до цього дуже далекі, але перше, це питання треба про це розповідати в засобах масової інформації, в соцмережах і так далі. І це питання має бути доступне для людей, так, щоб це, тобто влада, наприклад, так чіпує своїх тварин, які, ну, за яких вона опікується, тобто безпритульних, ну, якби звичайні мешканці своїх тварин в, ну, якби домашніх, так. Але тут питання до того, наскільки ми здатні, вміємо і хочемо виконувати закони України. Законодавчо зараз вимагає закон якоїсь додаткової відповідальності від власника тварини? Ну, ця додаткова відповідальність є в межах, ну, якби жорстокого поводження, так, з твариною, і порушення, якби, умов утримання, що може бути прирівняно до жорстокого поводження. Також може бути ще така особлива жорстокість в присутності дитини. Це те, що підпадає під дію там адміністративного в кодексу та кримінального кодексу України. Тобто трохи закон відстає від тих реалій, які би мали. Ну, так, так, до прикладу, якщо ви моя сусідка і в мене живе три собаки, так, то я зобов'язаний запитати дозволу тільки тих людей, які зі мною в квартирі проживають. А ті, хто через стіну проживають, вони, ну, якби, вони беруться до уваги. Наш ефірний час потрохи підходить до завершення. Хочу, щоб ви наостанок сформували такий перелік потреб. Ми розуміємо, що, можливо, не всі можуть допомогти коштами. А яким чином ще можна допомогти вашій організації? Найперше, чим нам може допомогти кожен громадянин, так, це якщо ви взяли якусь тваринку, то не зраджувати її і не виганяти її на вулицю. Це саме перше, з чим може допомогти нам кожна людина. Друге, нам зазвичай потрібні кошти для оплати ветеринарних послуг, для лікування тварин, для утримання. Також нам можуть допомогти будівельні організації у облаштуванні території, наприклад, в центрі стерилізації. Нам треба буде, ну, якби переробляти вольєри, нам треба буде будувати, мурувати і так далі. Також нам можуть допомогти в компанії, люди, фірми і так далі, які займаються продажем круп, які займаються продажем м'яса. Ну і також, ну, якби звичайно, в компанії, які займаються продажем товарів для тварин та харчування, там зоомагазини, наприклад, і так далі. Але саме перше, про що я хочу сказати, це якщо ви взяли тварину, то ви взяли за неї відповідальність і, ну, якби ви мусите забезпечити їй вже, ну, життя чи у вас вдома, чи десь інше, але, ну, найпростіше вигнати тварину на вулицю або там в коробочці, заклеєній скотчем, завести її в поле. Наразі я вам дуже дякую, що завітали до нас сьогодні у студію. Дякую за розмову вам. Також дякую глядачам. Нагадую, сьогодні в гостях в нас був Володимир Тукало, голова організації «Ноїв Ковчег». Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТП.